СБУшники слабші за прокуратуру, а прокуратура програє міліції. Це не статистика роботи зі злочинцями, а результати футбольних матчів. Сьогодні замість службової форми – спортивна, замість зброї – футбольний м'яч. Грають не як Барселона, але теж цікаво. Та по-іспанському емоційно. Футбол – справа честі для кожної команди. На полях «Авангарду» такі справжні футбольні дербі проводять уже вдруге. Правоохоронців перемога у змаганні дуже мотивує. Навіть жартують – як грають, так і працюють. Раз займаємо, скажімо так, судячи по минулому року, що призові місця зайняли, значить, можна зробити висновок, що тримаємо себе в формі. Минулого року ми перше місце взяли, тепер вийшли з групи. Будемо старатися. А стараються не тільки рятувальники, а й працівники СБУ, прокуратури, СІЗО, фіскальної служби, міліції та навіть нової поліції. Вони цього дня згадували, як грати у волейбол, стріляти, перетягувати канат та бігати. Тренер з легкої атлетики Анатолій Коломоєць стверджує, бажання змагатися є, ось результат не дуже. Не така підготовка, яка би могла бути у спортсменів, тому що все-таки вони люди, які працюють на своїх посадах, на своїх місцях. І їм, можливо, і не треба, неможливо, дійсно не треба мати таку спортивну форму, як мають професіонали. Але боротьба від цього не менш гаряча. Організатори спартакіади не сумніваються. Кожне управління мріє про медаль. Тому навіть спостерігати за змаганнями цікаво. Минулого року, за підсумками спартакіади, перше місце посіла команда УМВС, друге там УСБУ, третє УДСНС служба. Але спорт є спорт. І показники щодня можуть підвищуватися або знижується. Судячи з побаченого на спартакіаді, наздогнати злочинця або вибігти на 9-й поверх палаючої багатоповерхівки, учасники змагань зможуть. А це набагато важливіше за будь-які медалі.